світ спостерігає. В Гельсінки зустрічаються Трамп і Путін. Шкуродера за грати ЗОО. Захисники вимагають пояснити, чому вбивця тварин розгулює містом. Водомети під Ейфелем. Франція натугучно відсвяткувала перемогу в Мундіалі. В ефірі новини. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Один український військовий поранений на сході минулої доби. Бойовики майже 30 разів відкривали прицільний вогонь по позиціях об'єднаних сил. Здебільшого використовували гранатомети і стрілецьку зброю. На Луганському напрямку ворог обстрілював Зайцеве, Новолуганське та Світлодарськ. 7 разів атакував захисників Кримського. На Донецькому напрямку гаряче було в районі Пісків, Авдіївки і Мар'їнки. Під час обстрілів Гнутового окупанти застосували міномети. Сьогодні вранці мінометний вогонь найманці вели в районі Лебединського. І також вранці бойовики обстріляли загін українських прикордонників. Це сталося неподалік блокпосту Майорська на Донеччині. Силовики саме їхали в автомобілі «Кугуар» до пункту пропуску. Одна з куль влучила в лобове скло бронювака. Постраждалих немає, повідомили у штабі об'єднаних сил. На шахті «Бутівка» в районі Авдіївки не залишилося жодної уцілілої будівлі. Вирвами від снарядів з важкої зброї всіяно все довкола. Адже шахту найманці обстрілюють одразу з 4 боків. Як це – жити під постійним вогнем? Дивіться далі. До укріплень наших армійців на шахті «Бутівка» можна дістатися лише однією дорогою. Прострілюється дорога. Желательно побыстрее цей участок проїжджати. У день перемир'я ворог ще так-сяк дотримується. Армійці кажуть, артилерія найманців не працює, і то вже добре. Солдати показують те, що вони обороняють. Клаптик землі з опівгектара і кілька споруд, у яких не лишилося жодної вцілілої стіни. Шахта Путилівська, більш відома як Бутівка Донецька. До війни тут видобували зо 20 тисяч тонн вугілля на рік. Нині це одне з найнебезпечніших місць на лінії фронту. Тиша тут, якщо й буває, то не тривала. Ворог б'є з 4 боків і тиша. Це коли тут працюють лише ворожі снайпери та кулемети. Ну, бувають маленькі простріли, а от основним вечором починають по позиціям лупити чітко. Працює снайпер. Іноді там, ну, прицельно працюють міномети, там, ну, по пару штук. 60-й міліметр і 82-й. Ну, кожен день там, вечором штук по 5. Бійці кажуть, перемир'я тут таке, що без каски та бронежилета не ходять навіть до туалету. Окупанти використовують міномет калібром 60 міліметрів. Стріляє майже безшумно. Якщо боєць не в укритті, сховатися від такого обстрілу не встигне. Звука не слышно, тим більше він працює на 2 кілометри. Не слышно виходів, тільки приходи. Військові не приховують, обстріли найманців дратують. Окупанти поводяться нахабно та наказ вогонь у відповідь не відкривати не порушують. Буває, ми хочемо відповідати, але не можна ж, перемир'я у нас. І от ось сидимо, мовчимо, наблюдаємо, що мало ли можуть в окопи полізти вечором. Що, ну, буває таке, що сидиш, а воно тоді під утро напилися вони і... Давай то між собою перестрілки ділять, то ругаються між собою. А ще армійці помічають, як бойовики нині укріплюються та облаштовують собі нові позиції. З тилу, з флангу, лівого, з правого і з фронту. Ну, мабуть, є стратегічне значення якесь, якщо ми тут утримаємо цю шахту, вона вже все самі руїни. Це наша країна і вона повинна бути тільки нашою. Загарбникам тут не місце. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал Інтер. Фінська зустріч. Перші підсумки. У Гельсінки відбулися перемовини Дональда Трампа із Путіним, довкола яких було стільки розмов і критики. Зустріч тет-а-тет пройшла на фоні масштабних протестів, тривала більше 2 годин і продовжилась у розширеному складі за участі дипломатів. За перемовинами стежить наш Дмитро Анопченко. Зараз він до нас приєднався, тож можемо розпитати його подробиці. Дімо, вітаю тебе. Чи вже відомо, про що йшлося на зустрічі, які лунали меседжі щодо України? Олю, ну,
новини з Хельсінки надходять буквально щохвилини. Всі зараз чекають, що обидва президенти вийдуть до преси. Ну і тоді ми вже почуємо перші заяви, якими вони будуть, передбачити складно. Дональд Трамп взагалі людина непередбачувана. Все залежить від настрою. А я зараз хочу розповісти кілька важливих деталей, з яких буде зрозуміло, а що саме відбувалося у Хельсінки. Ну, по-перше, все почалося із запізненням на годину. Я говорив із журналістами так званого президентського пулу, це ті, хто супроводжує Дональда Трампа у поїздці. Сказали мені, що о 1:10 мала розпочатися вже розмова, лише о 1:00 приземлився літак Путіна. І в американській делегації неофіційно кажуть, що сприйняли це як намагання Росії грати м'язами і показати, що не дуже вони зацікавлені в тій зустрічі. Не знаю, чи через це, чи це були ще інші обставини, але подивіться, якщо ви бачите зараз цю картинку, обидва президенти вийшли на перемовини із кам'яними обличчями, навіть посмішки не було. І, що важливо, не потиснули один одному руки. На початку цієї зустрічі лише було коротке рукостискання, буквально кілька секунд, дві секунди наприкінці відкритої частини. Дональд Трамп зробив кілька заяв, за які його тут в Америці будуть критикувати. Говорив він, що добрі відносини з Росією – це непогано, це добре. Говорив він, що каже це ще з початку своєї виборчої кампанії. Сказав, що Росія і Сполучені Штати мають домовлятися, оскільки вони мають 90% всієї атомної зброї, тобто вони змушені шукати якісь шляхи. І ось як Дональд Трамп назвав головні теми цих перемовин. У нас вистачає тем для обговорення – від торгівлі, комерції, військових питань, ядерної політики до обговорення Китаю. Олі, ну ти почула, і всі почули, що там не було в переліку тем України. Я розмовляв буквально щойно із високопоставленим американським дипломатом і запитав, чому так. Він сказав, що не треба шукати тут якоїсь зради, як у нас в Україні люблять. Справа в тому, що це тактика бізнесова, ще з часів бізнесу у Трампа, ведення переговорів. Він завжди намагається починати зустріч, маючи хоча б якісь точки для того, щоб знайти спільну мову, ну а потім вже ставить проблемні питання. Тобто Україна обговорюватиметься так само. Само, як і решта проблем, як і справа Скрипалів, як і справа щодо втручання Росії в американські вибори. Але не треба і не слід очікувати хоч якихось поступок із боку Трампа, саме тому, що Конгрес дуже серйозно налаштований, дуже жорсткі заяви зараз лунають, і саме Конгрес не дасть американському президенту, а в нього дуже таке сильне відчуття самозбереження, не дасть американському президенту піти на поступки, зокрема і в питанні України. Що він заявить? Ну, почуємо вже буквально за кілька, за п'ять, за десять буквально хвилин, коли обидва президенти, повторюсь, вийдуть до преси. Студія. Діма, дякуємо тобі за цікаву розповідь. Це був Дмитро Анопченко з подробицями зустрічі у Гельсінки. Двері НАТО для України відчинені. Це чітко зафіксовано у підсумкових документах нещодавнього саміту Альянсу. Про це заявив сьогодні Петро Порошенко в Одесі, де зустрічався з учасниками міжнародних навчань «Сібриз». Цьогорічні маневри зібрали представників 16 країн. Тренування відбувається на воді, під водою, у повітрі і на землі. Порошенко сказав, що такі навчання допомагають Україні якомога швидше оновити боєздатність своїх морських сил. А це вкрай важливо, тому що ситуація у Чорноморському регіоні дуже напружена. Росія збільшує військову присутність в анексованому Криму і вже нарощує військову міць в Азовському морі. Глава держави нагадав, як російські силовики незаконно зупиняють і оглядають кораблі, що прямують в українські порти в Приазов'ї. Ми бачимо, що це робиться для того, щоб заблокувати порти України на Азовському морі. Не виключено робити військову операцію, атаки на Маріуполь, а так і на інші пости, порти Азовського моря. Тому зараз виключно важливість має боєздатність і боєготовність військово-морських сил України і взаємосумісність з нашими партнерами, союзниками з країн членів НАТО і союзниками по безпеці в Чорноморському регіоні. Закарпатського чиновника, який п'яним збив двох жінок-пішоходів, суд залишив під вартою. Поки триватиме слідство, а це 2 місяці, Віктор Олефір, голова Перечинської райдержадміністрації, сидітиме за ґратами. Таке рішення сьогодні ухвалили в Ужгородському міськрайонному суді.
Нагадаю, 14 липня Віктор Олефір катався на підпитку і скоїв одразу кілька аварій. У місці Перечин його джип виїхав на тротуар, яким йшли дві жінки. Одна з них загинула на місці, інша померла наступного дня. Олефіра затримали, він написав заяву на звільнення з посади очільника району. Колишній чиновник у суді визнав свою провину, тепер йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Вони прогулювалися перед сном. Ми до сих пір не можемо в це повірити. Не можу передати словами, то потрясіння сім'ї, яке зараз у нас, і яке це горе, і наскільки ця трагедія вплинула на всіх нас. Ми вимагаємо справедливого суду. На Закарпатті конкурс на посаду директора державного медколеджу виграв колишній керівник, якого зловили на хабарі. Причому цю справу досі не закрили, її ще розглядають у суді. Як таке могло статися, з'ясовували мої колеги. Липень 2017 року прокуратура повідомляє, на хабарі у $1000 затримали директора державного медколеджу в Хусті. Гроші нібито вимагав від абітурієнтки за вступ. Ось він лежить обличчям вниз, а тут за склом уже в суді. Кілька місяців Ярослав Яким був під домашнім арештом, не працював. Згодом у статусі обвинуваченого поновлюється на посаді директора. Повернувся на роботу і встиг уже сам себе у грудні місяці призначити головою приймальної комісії. А вже в червні цього року у Ярослава Якима закінчився 5-річний контракт, і він знову подав свою кандидатуру на очільника медколеджу. Яким чином конкурсна комісія допустила особу, яка обвинувачується у отриманні неправомірної вигоди для себе до конкурсу, наприклад, наразі нам невідомо. Фактично сформував так колектив, що вибрав делегатів для голосування, вибрав своїх людей. Як так сталося, що підозрюваного у хабарництві знову обирають директором? У коледжі на дверях кабінету керівника табличка з ім'ям Ярослава Якима. Його самого на робочому місці ми не застали, не відповідає і мобільний. Нема. А де він? Нема, він відпускає. Ось Ярослав Яким на фотографії, на стенді серед керівників медколеджу. Його контракт уже закінчився, але обласний департамент охорони здоров'я знову допускає його до конкурсу, незважаючи на підозру у хабарництві. І більше половини колективу проголосували за Ярослава Якима. Не хочете сказати, чи голосували і чому, якщо голосували за нього? Я сам особисто не голосував, бо я сам видвигав свою кандидатуру. Особисто мене бентежить. А ті, що за нього голосували, нехай самі за себе говорять. У нас відбувалися вибори директора, ми вибирали директора. Він був у нас знову обраний, колектив вибраний я. Проте у прокуратурі кажуть, що затвердити кандидатуру Якима ще повинні в обласному департаменті здоров'я. Ми скерували ініціативний лист до департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА, в якій детально пояснили цю всю ситуацію, яка наразі відбувається, про те, що стосовно даного обвинуваченого триває судовий розгляд справи. Чи візьмуть до уваги листа з прокуратури, чиновники коментувати відмовилися. Телефоном лише сказали, затвердять чи ні підозрюваного у хабарництві на посаді директора медколеджу повідомлять наприкінці липня. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. На Буковині правоохоронці викрили оборудки з деревиною. Місцевий підприємець виробляв пиломатеріали з незаконно зрубаного лісу. У документах про походження сировини він вказував, що ліс закуповував у сусідніх областях. Насправді ж сам проводив незаконну вирубку на території Буковини. Переробляв усе на місцевій пилорамі. Під час обшуку правоохоронці виявили 62 кубометри пиломатеріалів з дуба вартістю понад півмільйона гривень. Зловмисникові світить позбавлення волі до 8 років. У Харкові невідомі напали на приватний притулок для тварин. Зоозахисники розповіли, що котів і навіть кошенят забили лопатами до смерті. Власниці притулку на той момент на місці не було. Тепер поліція думає, як кваліфікувати злочин. Загиблих тварин відвезли на експертизу. А столичні зоозахисники знову вийшли на акцію проти Святогора. Попри те, що вбивця собак перебуває під цілодобовим домашнім арештом, його не раз бачили у місті. Чому він вільно розгулює вулицями, активісти намагалися з'ясувати під стінами прокуратури. Менше місяця тому зоозахисники Києва та Одеси стояли з плакатами під стінами апеляційного суду столиці в очікуванні рішення. Адвокати докхантера Олексія Святогора, якого на той момент на 2 місяці запроторили до СІЗО, подали на апеляцію. Ніхто просто не очікував, що йому все-таки дадуть 30 днів, хоча б 30 днів.
І для нас це і так дуже велика перемога за всі роки. Але тоді, за рішенням суду, Святогора відправили під цілодобовий домашній арешт без права залишати квартиру до 7 серпня. Минуло два тижні, і відомого док-хантера стали помічати у різних районах столиці. Дзвінки прокурору і слідчого ні к чому не приводять. Тобто, непонятно, що це за круглосуточний домашній арест. Травля собак продовжується по повній програмі. Він коректує, координує людей. В Бойрке недавно большая потравка была. Позавчера он встречался со своей знакомой Кременовской Ириной, которая такая же живодерка, как и он. Поэтому все продолжается. Вимагати справедливості зоозахисники прийшли під стіни столичної прокуратури. Це вже їхня 27-ма акція за останні два роки. Я на мітинги буду привлекати своїх колег-кінологів. І ми з цією організацією, честь і хвала, обязательно будем делать все, что от нас требуется в рамках закона, чтобы придать широкой гласности действия этого человека и в конце концов привлечь его к ответственности. Чому Святогор, перебуваючи під домашнім арештом, розгулює містом, нам пояснили у поліції Шевченківського району. Приблизно декілька днів назад, коли на спеціальні 102 зателефонували активісти, вони повідомили, що бачили дану особу у приміщенні магазину. Але тоді було на той час було встановлено, що він вийшов до супермаркету з дозволу слідчого. Дійсно, у нього запобіжний захід суд обрав, він на даний час під домашнім арештом, але має дозвіл виходити на вулицю тільки з дозволу слідчого, прокурора або судді безпосередньо. Проте зоозахисники побоюються, якби з таким режимом утримання док-хантер не вбив ще кілька тисяч тварин. У столичній прокуратурі їх запевнили. До 25 серпня передадуть усі необхідні матеріали, аби Святогор таки відповів за законом. Анастасія Старовойт, Іван Єрмаков, новини, телеканал «Інтер». 9 військових загинуло внаслідок удару Ізраїлю по сирійській базі поблизу Алеппо. Про це повідомив Центр моніторингу за дотриманням прав людини. За його даними, цілили по будівлі аеропорту Нейраб. Мовляв, там, окрім військових Асада, перебували його союзники, у тому числі з Ірану. В Ізраїлі цю інформацію не коментують. Нервово-паралітичним агентом «Новичок» Сергія Скрипаля і його доньку отруїли агенти російського ГРУ. Про це повідомило видання «The New York Times» з посиланням на джерела у британській розвідці. Слідчі невдовзі зможуть сказати, хто саме з працівників російського відомства брав участь в отруєнні Скрипалів. А брат Чарлі Роулі, отруєного «Новичком» в Еймсбері наприкінці червня, розказав BBC, що той отруївся від флакону з парфумами. Британець тримав його до того, як йому стало зле. Лондонська поліція його заяву не коментувала. Однак раніше говорила, що виявила сліди новичка в будинку Чарлі. Двоє загиблих – сльозогінний газ та водомети. Французькі футбольні фани розгулялися під час святкування перемоги національної збірної в чемпіонаті світу. Світлана Чернецька розповість про події цієї тріумфальної і водночас фатальної ночі. Кожен забитий гол ще більше підігріває емоції французів. Це фан-зона у самому центрі Парижа, на Єлисейських полях. Тут зібралося близько сотні тисяч уболівальників. 4-2 перемагає збірна країни. Востаннє французи ставали чемпіонами світу 20 років тому. В хід йдуть фаєри, петарди та димові шашки. Люди забираються на припарковані автівки та вилазять на дахи будівель. Ейфорія від довгоочікуваного виграшу перевалює через край. Утім, правоохоронці не втручаються до останнього. За порядком стежать 4 тисячі поліцейських та жандармів. Тут неймовірна атмосфера, шалене святкування. Ми заслужили на це, добряче повеселитися після такого неймовірного матчу. Втім, досить швидко на вулицях Парижа стає моторошно. Група молодиків безжально трощить вітрини магазинів петардами. Мародери виносять вино та шампанське. Поліція вгамовує хуліганів сльозогінним газом. Однак уболівальники продовжують бешкет. Інциденти тривають аж до опівночі. Тоді правоохоронці вирішують застосувати кардинальні засоби. Людей закликають розійтися. На Єлисейських полях оголошують примусову евакуацію. Найнепокірніших розганяють водометами.
Так само неспокійно було і в середмісті Ліона. Там вуличні святкування переросли у сутички з поліцією. Фани закидали представників спецпідрозділів шашками. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ. Молодь не втихомирювалася, проривала кордони поліції, підпалювала смітники та кидала в правоохоронців каміння і пляшки. Це було справжнє безумство. Люди сигналили, розмальовували автівки, дикунство якесь. Хоча все починалося дуже добре, всі були неймовірно щасливі. Не обійшлося цієї ночі і без жертв. Почувши про виграш збірної, один водій так перехвилювався, що не помітив припаркованих автівок та врізався у дерево. Помер на місці. Ще один вболівальник у запалі святкувань стрибнув у неглибокий канал, загинув від перелому шиї. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, телеканал «Інтер». Відпочинок на природі просто посеред мегаполіса. На одному із островів Нью-Йорка облаштували кемпінг. Усім охочим пропонують комфортні намети, смачні страви і послуги персоналу. Як відпочивається нью-йоркському такому містечку, дивіться далі. Оазис посеред галасливого мегаполіса. Тепер нью-йоркцям не потрібно далеко їхати, щоб відпочити на природі. У парку місцевого острова Говернорс, який розташований неподалік Мангеттену, для відпочивальників встановили 37 просторих наметів. Із них відкривається вид на панорами Нью-Йорка. До острова можна дістатися на прогулянковому поромі. Відвідувачі кажуть, така річкова прогулянка налаштовує на відпочинок. Усе було видно. Ми засинали, дивлячись на всесвітній торговельний центр на нью-йоркський горизонт. Ось тут світилася статуя свободи. Ми дивилися на неї крізь маленьке вікно нашої спальні. Це просто неймовірно. Таке враження, ніби ми побували у кемпінгу посеред міста. Умови у цих наметах, як у хорошому готелі. У кожному із них є меблі та кавоварка. На острові пропонують і тенти підвищеного комфорту. Вони дуже просторі, у них є великі ліжка, приватні туалети та душові. На території наметового містечка працює персонал, який прибирає у кімнатах, міняє постіль та готує їжу. Ми хотіли організувати такий мегаполісний відпочинок ще кілька років тому. Ми любимо Манхеттен і Нью-Йорк, тож створення цього урбаністичного оазису для місцевих жителів разом із керівництвом Нью-Йорка та острова Говернорс для нас – здійснення мрії. Засновники наметового містечка кажуть, такі зони посеред міст набирають дедалі більшої популярності. Усе через те, що люди не хочуть жертвувати комфортом під час відпочинку. Люди хочуть виїжджати з міста. Це тренд. Водночас вони прагнуть, щоб відпочинок був зручним та доступним. Правда ж, не завжди легко організувати велику мандрівку разом із сім'єю чи друзями далеко за містом. Наметове містечко – це хороший та простий спосіб утекти на одну ніч чи на вихідні від метушні. Доба відпочинку у наметовому містечку коштує $75. На вихідних ціну збільшують до 125. Кемпінг прийматиме відвідувачів до 31 жовтня. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». І знову до України. У Софійському соборі почали реставрацію мозаїк, фресок та олійного живопису першої половини 11 століття. Спочатку дослідять поверхню стін, аби виявити пошкодження, і лише після цього почнуть відновлювати зображення. Як працюють реставратори, бачила Катерина Сривкова. Ось так у повній тиші працюють художники-реставратори. Наразі відновлюють вівтар Миколи Мокрого. Тут збереглася тисячолітня фреска і олійний живопис 19 століття. Востаннє цю частину храму реставрували понад 60 років тому. Ми знімаємо спочатку польове загрізнення, копоті, якщо вона є, розчищаємо, укріпляємо живопис в тих містах, де вона шелушиться. Може бути, відкриємо якісь фрагменти. Ми зробили інфракрасну зйомку, на якій видно живопис, яка зберігалася. Чистити живопис необхідно раз у 15-20 років. Та це непросто, адже під брудом творіння псуються і потребують професійного відновлення. Потрібно підібрати хімічні розтвори спеціально, які і не вредять старої живописі і знімають реставраційні процеси. Скрупульозність – це просто такі, мабуть, качества, які має обладати кожен реставратор. Та перш ніж торкатися фресок, їх ретельно досліджують і складають картограму пошкоджень. Цю створили у 90-х роках. Ми уважно все розстукуємо, щоб виявити відчарування теньку, розшарування теньку. На цій картограмі намальовано товщина цього теньку з мозаїкою і такі відстані, наскільки вона відчарувалася. Основні роботи з реконструкції проводитимуть під самим куполом на висоті майже 20 метрів. Наразі завершують монтаж рештувань, а почати реставрацію планують вже до кінця тижня.
Підкупольний простір та Південну арку не реставрували вже майже 30 років. Для їх відновлення залучили 4 майстрів. Завершити усі роботи обіцяють до кінця року. Реставратори кажуть, встигнути шанси є. Для відвідувачів музей не закриватимуть. Катерина Сривкова, Геннадія Нікієнко, новини телеканал Інтер. І на цю годину у нас все. Приємного вам вечора і до зустрічі завтра.